вечора. Глядачам каналу «Кіровоград» в ефірі новини «День за днем». Мене звуть Дарина Романська і сьогодні у випуску. Декомунізація почалася. У Кіровограді з'явилось зо три десятки нових вулиць. Ще сотні об'єктів перейменують до осені. Герої нашого часу. Кращого знам'янчанина року обирали на Кіровоградщині. Від спеки врятує бійка. Більше сотні кіровоградців взяли участь у водних баталіях. Далі про це та інше докладніше. Нові назви до осені. В обласному центрі збираються перейменувати майже 100 вулиць, провулків та скверів. Цього вимагає закон про декомунізацію. Майже 30 об'єктів нові назви вже отримали. Наприклад, в обласному центрі з'явились вулиці Петропавлівська, Гани Дмитрян, Бесарабська і Придатка. Члени топонімічної комісії зазначили, обирають ті назви, які передавали історичний колорит та унікальність місця. Обговорюють нині і нову назву міста. У лідерах інтернет-опитування назва Єлисаветград. Наступними йдуть Златопіль та Інгульськ. Проте голосування в мережі носить лише інформаційний характер, наголошують члени топонімічної комісії. Найбільшим ганджем було те і недоліком, що у всіх цих опитуваннях був Кіровоград присутній. Кіровоград, згідно з закону про декомунізацію, не може бути ні предметом опитування соціологічного, чи предметом опитування, чи предметом референдуму, тому що саме закон прийнятий для того, щоб цю назву змінити. І які б не були ностальгійні моменти чи ще щось, ця назва в опитуваннях є некоректною. Згідно ж соцопитування, яке провели на Кіровоградщині 2 місяці тому, більше жителів вважають, декомунізація не на часі. 70% респондентів на запитання соціологів відповіли, що негативно ставляться до перейменування міст, сіл та вулиць. Вбачають, є більш важливі проблеми, якими слід займатися владі. Найбільше зачіпає населення щодо цього питання саме перейменування міст, вулиць, сіл. Фактично, можна сказати, що 70% тією чи іншою мірою вони вважають, що зараз це не слід робити. Пояснюється це цим людьми, що зараз це зовсім не на часі. В рамках проведення виїзного... Друга хвиля. Листоноші знову носитимуть жителям Кіровоградщини пакети документів із деклараціями та заявами на оформлення субсидій. Тож ті, хто ще не заповнив їх, отримають необхідні документи просто вдома. Кіровоградщина у шістці лідерів із призначення субсидій. Обласні спеціалісти отримали вже більше 100 тисяч заяв від населення. Аби їх опрацювати, трудяться понаднормово, інколи навіть у вихідні. Керівники області прогнозують, з початком опалювального сезону кількість охочих отримати державну допомогу лише зросте. Тому закликають фахівців бути готовими до цього. Хотів би наголосити, що керівництво держави сприймає затримки, неоправдані затримки із призначенням субсидій, як, цитую, диверсія проти держави, оскільки це безпекове питання. За дорученням голови області. Лікарні допоможуть. Пологове відділення Долинської центральної районної лікарні потребує серйозного ремонту. Найперше, медики просять замінити старі вікна на пластикові. 2 вікна спонсори вже замінили. На черзі ще 35. Також відділенню необхідні нові двері та новий дах. 9 років без ремонту і палати інтенсивної терапії. Очільник Кіровоградщини пообіцяв, що з ремонтом не затягуватимуть. Грошима підтримають спільно влада і бізнес. Центр запущений у 2001 році, до цього він стояв 10 років, не функціонував. А останній капітальний ремонт проводився у 2006 році. Лікарня, вона, виходить, кущова. Вона обслуговує і Устинівський район, і Новгородківський район, і безпосередньо місто Долинське. Тому ми тут сьогодні маємо наші зусилля декількох регіонів об'єднати. Обласна державна адміністрація також готова прийняти участь в фінансуванні для того, щоб вирішити ті проблеми, які є в Долинській районі лікарні. Знати героїв в обличчя. На центральній вулиці Кіровограда облаштували фотовиставку, присвячену героям-десантникам. Більше 200 світлин розмістили біля обласного художнього музею. Автори – самі бійці. На фото – будні військових у зоні АТО. 3 блоки виставки сформовані на основі робіт загиблого торік героя Сергія Сєнчева. На сході він встиг зробити більше 2000 світлин. Їх надала музейникам його дружина Сніжана. Доповнює експозицію бойовий прапор, розписаний воїнами власноруч. Триватиме виставка до 7 серпня.
Сніжана Володимирівна передала досить багато фото. Це із особистого архіву. Донецький аеропорт, Донецьк, Слов'янськ. Ребята по традиції, іменно хто участвував в АТО, ці батальйони територіальної оборони, вони підписували 17-й батальйон, 34-й, 42-й батальйон. Це іменно ребята. Кожен ставив свій автограф, це історія така на пам'ять. Кращого знам'янчанина року обирали на Кіровоградщині. Конкурс проводять щороку до Дня міста. Цьогоріч номінацій 150. Вибирали кращого лікаря, волонтера, підприємця і рятувальника. З героями нашого часу знайома Марія Староста. Конкурс «Знам'янчанин року» проводять всьома. Цьогоріч за це звання змагається понад півсотні містян. Серед них обрали і кращого лікаря. Ним стала Валентина Тарасова. Вона ставить на ноги тих, від кого відмовились інші. А ще очолює волонтерський рух. Своїй роботі віддала 27 років. Це повсякденна наша робота, коли ми людей, які вмирають, ми їх рятуємо, ми їх приводимо до життя. Є багато хворих, які вже навіть обласна лікарня відмовлялась від них. У нас були такі люди із тяжкими пневмоніями, коли був свинячий грип, і ми цих дітей витягували. Вдячні пацієнти перейшли на нагородження. За врятовані життя пані Валентині дарують квіти. Вітання цього дня приймала й Тетяна Іваськів. Вона – управлінець, знає ціну кожній копійці і куди її вкласти. Моя задача полягає саме в тому, щоб розподілити ці кошти так, щоб вистачило всім, щоб все було забезпечено, щоб місто функціонувало, щоб було тепло в оселях, щоб було тепло в школах, щоб в садочках було затишно і гарно, щоб дороги відповідали нашим побажанням, щоб з криші не текло і все таке інше. Серед нагороджених наймолодшою є студентка Крістіна. Тіна. Їй 21. Вона виграла у номінації «Талановита молодь Знам'янщини». Статті дівчини друкують у виданні Національної академії наук України. А ще вона – учитель і майстер декоративно-вжиткового мистецтва. Моя улюблена справа – заняття цукерковими букетами та подарунками. Також я працюю в Домі творчості. Це дуже улюблена моя робота, де я можу з дітьми почуватися маленькою дитиною та навчити їх тому, що вмію я. Всім учасникам вручили дипломи, а переможцям ще традиційну статуетку «Ніка». Її отримала і пенсіонерка Надія Цуркан. Вона – краща волонтерка Знаменки. Допомагати іншим почала під час подій на Майдані. Торік під Іловайськом загинув її син. Жінка пообіцяла – допомагатиме воякам, допоки не переможуть. Коли вже почалися битви на Донбасі, ви знаєте, що я як жінка, якщо б я моложе була, я б поїхала воювати. Туда. Мені хотілося снайпера, ну, навчитися снайпером бути. Вот. А так, звісно, я думаю, ну, можна і здесь якусь пользу приносити. Свої нагороди одержали й підприємці, краєзнавці, рятувальники та соціальні працівники. Найкращих знам'янчан цього року – 15. Журі вважає, їх у місті набагато більше. Було подано з заяв 53 претендентів, але, як кажуть, були обрані найкращі. Кращі з найкращих. Пані ж Валентина обіцяє і далі приносити користь рідному місту. Дуже багато таких, я думаю, по Знам'янці моїх пацієнтів, котрі мали клінічну смерть, але зараз вони живуть, ми їх повертали до життя. І це дуже приємно. І я рада бачити цих пацієнтів на вулицях нашого міста. І додає, для кожного знам'янчанина року його справа найулюбленіша. А для неї лікувати людей – це ще й сенс життя. Марія Староста, Олександр Донцов. День за днем. Бійка водою у Кіровограді пройшла водна битва. У якості зброї – водні пістолети, пляшки та відра. За набої ж була вода. Пообливати одне одного у літню спеку прийшли більше сотні учасників. На водних баталіях побувала і наша знімальна група. Парк Пушкіна, 14:00. Дві команди стоять одна навпроти одної, чекають початку битви. Лунає команда, битва почалась. У
якості зброї у хід іде все – від водних пістолетів до пляшок та відер. Головна ціль – облити якомога більшу кількість людей та отримати задоволення від дійства. Стимулом стало, щоб люди не сиділи, в основному молодь, щоб не сиділа за комп'ютерами, в іграх, в соцсетях, а як-то активно повеселились. Свою креативність та неординарність учасники проявляють костюмами та незвичними образами. Це безщадна битва, орудія – вода. Вода безщадна ко всему. И вообще здесь все супер, здесь круто. Чем может помочь девочка на водной битве? Только шприцом. И только в лицо струей. Поэтому, я думаю, мне подходит этот образ. Эмоции только самые позитивные. Конечно же, такое сумасшествие. Их надо всех лечить, срочно лечить. Битва проходила в кілька раундів. Сухими не залишили жодного учасника. Не рятували навіть дощовики. Ничем не помог, все мокнут. Здесь сухим никто не уйдет. Змагалися до останньої краплі води. Так вода ще є, чим обливати. Деякі вже почалися багнюкою обливатися. По закінченню водних баталій на місці бою залишились багнюка та величезні калюжі. Вони теж стали об'єктом розваги для молоді. Найактивніших та найоригінальніших учасників організатори нагородили тематичними футболками. Я побіділа в номінації «Лучший болельщик», тому що я краще всіх кричала. Ну, я ще облівала всіх із відра, дуже було прикольно, круто. І ще хочу таких бурних емоцій побільше. Тим, у кого залишалися сили після водних боїв, свої розваги пропонували екстремали. Такі розваги, як підйом по паралельним мотузкам і крутопохилий спуск. Значить, вони спускаються на роліку. І дуже швидко у них адреналін піднімається в крові, і їм всім весело, цікаво. Отримати дозу адреналіну можна було і балансуючи на канаті. Ми приїхали з Нікополя, привезли слеклайни, стропи кілька. Показуємо, учимо людей ходити, тримати баланс. Підходять багато, цікавляться, розуміють, що це не так легко, як зі сторони. Ну, деякі відходять, але хтось пробує, будуть ходити, горять на тренування. Нині організатори вирішують, коли провести наступне свято водних розваг та екстриму. Інна Примак, Микола Мумига, Ілля Зільонкін, «День за днем». Такими є новини на цю мить. Якщо потрібно переглянути матеріали «День за днем», заходьте на наш сайт kudrk.tv. Маєте що повідомити, пишіть на електронну адресу dzdnews@ukr.net. Інформаційний блок на каналі «Кіровоград» продовжить тема дня. Сьогодні у нас у гостях буде Ярослав Кучер, військовий комісар Кіровоградського обласного військового комісаріату. Дочекайтесь.